В цьому році нашій лікарні вдалося підписати з Національною службою здоров'я України 18 пакетів медичної допомоги населенню за програмою медичних гарантій. В порівнянні з минулим роком ми збільшили кількість пакетів. В минулому році у нас було підписано 16 договорів на загальну суму 64 мільйони гривень, але додатковими угодами було ще нараховано 4 мільйони, тобто на 68. Ну, в цьому році у нас 18 договорів на загальну суму 86 мільйонів, тобто ми додали десь приблизно трохи більше 30% до загального обсягу фінансування. Ну, це є добре. Тобто до всіх існуючих пакетів, що в нас були, додалися ще цистоскопія. Ми придбали відеоцистоскопічну стійку в грудні місяці минулого року. І це дало змогу нам ще підписати цистоскопію та секційні дослідження. Основні пакети вони поділяються як на амбулаторні, так і стаціонарні. Основні бюджетообразуючі пакети – це хірургічний пакет, тобто лікування пацієнтів хірургічного профілю та терапевтичні. Враховуючи результати минулого року, що кількість пацієнтів збільшилась і значно збільшилась, наші договори були перерозсмотрені Національною службою здоров'я України та збільшені в обсягах надання медичної допомоги. Тобто і фінансово вони теж були збільшені. Стосовно амбулаторних пакетів надання медичної допомоги, окрім пакету номер 9 – діагностика, профілактика, спостереження, тобто ми так його називаємо поліклінічний пакет. Окрім нього додалося ще низка пакетів, що впроваджуються для ранньої діагностики онкозахворювань. Тобто це цистоскопія, гістероскопія, колоноскопія, фіброгастроскопія. Всі вони мають свої окремі пакети і мають все необхідне обладнання. Тобто це не просто скопія, а відео з можливістю фото-відеофіксації, з взяттям біопсії. Тобто це все робиться і це дуже добре для жителів району, тому що вони мають змогу ранньої діагностики онкозахворювань. А сьогодні в нашій лікарні в середньому від 180 до 190 хворих знаходиться на стаціонарному лікуванні щоденно. Якщо порівняти з періодом там початку війни, 2 роки тому, коли було 60-70 до 100 пацієнтів на ліжках, зараз ми маємо вже 180-190 щоденно. Всі відділення заповнені і працюють в повному обсязі. Те, що збільшилась кількість людей, це 100%. Десь за рахунок новітніх технологій, десь за рахунок молодих лікарів, спеціалістів. І сьогодні нам телефонують з інших районів Одеської області та спеціально йдуть на консультацію саме до наших спеціалістів. Про це ми розповімо наступного разу.